Депутат Жашківської міської ради, директор ПрАТ Жашківська РМС Віктор Васильович Саранюк сердечно вітає зі світлим святом Воскресіння Христового усіх жителів Жашківської ОТГ, а також сіл Вороне, Кривчунка, Марійка, Сабадаш, Сорокотяга і Литвинівка. Великдень – це свято любові та відродження, символ нашого спасіння. У цей день ми спільно молимо Бога наповнити наші серця благословенням та радістю. Просимо Всевишнього захистити Україну і дарувати щастя та впевненість у майбутньому. Свято Великодня спонукає кожного із нас ще раз замислитись над вічними цінностями християнської моралі. Дає нам добру нагоду наповнити свої серця любов'ю і добротою. Зміцнює кожного з нас духовно. З настанням пасхальних днів пробуджується не тільки земля, а й усі людські надії і сподівання на добру долю. Тож давайте спрямуємо наші зусилля на добрі справи, світлі помисли, відродження та уславлення нашого рідного Жашківського краю. Зичу, щоб Божа благодать ніколи не покидала ваші родини. Нехай Господь дарує усім вам радість, мир та злагоду. Христос воскрес! Воістину воскрес!